Отже, друзі, я думаю, що інформаційна хвиля про Конгрес відбулася така, як було заплановано. Більше ми зробити, на жаль, не можемо. Ми можемо лише ще продовжувати спілкуватися з людьми, але про цю подію відомо досить широко, хоча один з моїх знайомих виходив на вулиці Харкова, питав людей, і люди ніколи про це не чули. Але в середовищі людей, які взагалі цікавляться політикою, бо є багато людей, які політикою не цікавляться, які просто, ну, бігають по своїм справам і думають, що от, ну, зараз Порошенко, ну, тоді був Янукович, а тоді був той, ну, от, може, щось зміниться, може, стане гірше, може, стане краще. І отак от, ну, все життя проходить, не? І все. Потім наступає гаплик, а вони не розуміють, чому він наступив, а він наступив тому, що вони свій власний добробут ставили понад умовами для добробуту суспільного. Я не кажу щось комуністичне, я не кажу, що треба взяти все, приватизувати, ми всі станемо багатими, бо ми будемо в оренду дурним американцям це давати, а вони такі дурники приїдуть, дадуть нам доляри, а ми будемо нічого не робити і все в нас буде. Ні, я це не кажу. Я кажу про те, що люди, як суспільство, повинні спочатку створити умови для добробуту суспільного. Це означає захист приватної власності, прозорі, однакові абсолютно для усіх правила гри і все таке інше. Коли це буде створено, тоді і лише тоді треба турбуватися про свій власний добробут. Ну, я не кажу про те, щоб треба щось знайти, щоб вижити останній день, ще один день, да, якийсь там шматок хліба з'їсти чи щось таке. Але люди, які думають, що ой, ну це політика, це такий там ризик, це там навіть щось радикальне, а в мене зараз тема ось пішла, да? Я там щось ось придумав, там когось зустрів, у нас з'явилася ось тема, от зараз ми розкрутимося і все таке інше. Ну, цей шлях пройшло досить багато наївних українців, які розкрутилися. Наївних це не означає, що дурних. Тобто розумові здатності, здатності бізнесмена у цих людей абсолютно нормальні. Ці люди розкрутилися, і система їх з'їла. Система. В цій системі у них щось віджали, да, або щось прижали, або вони вклали гроші, а в цей час Гонтарева зробила курс 35, да, замість 23, чи скільки там було. А потім повернули його назад, вони там паніці щось продали. Зрозуміло? Тобто, коли ці умови не створені, то те, що ви думаєте, що ви власне добробут, щось там можете зробити, це все ви самі себе обманюєте. І саме, що буде образливо, коли ви витратили стільки зусиль, аналогічно, як, наприклад, якийсь американський ентерпренер, або людина з Європи, з будь-якої іншої країни, ну, щоб розкрутитися, да, щоб стати фінансово успішним, для цього треба закласти дійсно багато праці власної. Да? І дуже образливо, коли ви цю працю заклали, коли ви це все пройшли, коли ви вже там піднялися фінансово і все таке інше, і ця тупа система, це просто взяла із жерла. І нема де шукати справедливості. І нема, як це повернути. Да? І таких людей дуже багато. І ті, хто думають, що от я зараз побігаю собі, влаштую, а там яка різниця, що Порошенко, що той, що той. Ну, в нас така країна, в нас такі люди. Да? От так вони думають. То ці люди дуже сильно помиляються. Ці люди дуже сильно якби витрачають свій час на мавпочкину роботу, як ми це називаємо в Америці. Тобто всі ці зусилля, вони все одно підуть не туди, куди треба. І лише думати, ой, ну може в мене будуть знайомі в прокуратурі, вони мене захистять, і тому в мене мій маєток залишиться за мною. Ну, якщо у вас така тактика і стратегія забезпечення своєї старості і фінансового майбутнього ваших дітей, то вона по своїй наївності, я навіть не знаю, як її оцінити адекватно. От. Ну, сама головна проблема зараз не в цьому полягає, а полягає в тому, що мому таланту співака, хто з вас мав щастя, бо ну, це щастя було ознайомитися з моїм дебютом, коли я на сцені
під ці зірочки заспівав вам, да? Авторську пісню, фактично, ну, музика не моя, то зараз якби велика проблема з тим, що в мене з'явився досить серйозний конкурент. Я вам всім радий теж. От. І я хочу вам в нашій тут студії продемонструвати. Тобто я от не знаю, мені здається, що в мене все ж таки краще, якби, цей музичний слух. Ну, може, в нього краще. Но я бачу в цій людині серйозну загрозу собі, моєму, якби, монополії майбутньої на Євробаченні і взагалі на цих, як це сказати правильно, цих всіх сценах, да, і все таке інше. Ну, давайте послухаємо. Може, з вас багато хто, може, і знає. Хотів перемотати, там одне місце мені дуже сподобалось, ну ладно. От. Тим, хто не розуміє, якщо ви в цьому не розумієте, ну мені вас шкода, ви просто, як це, закомплексовані. Ви розумієте, що зараз мистецтво, воно перейшло якби в іншу площину, ну таке діло. Добре, це така пауза була маленька, розважальна. Бо люди деякі мені серйозно пишуть, Рустам, нікого не слухай, в тебе немає слуху. Я кажу, ну, я знаю це. Вони відкрили Америку, вони навіть не зрозуміли. Вони думали, що я когось наслухався, якихось підлабузників, які мені сказали, Рустам, ти так гарно поєш, да? І я вийшов і видав там. Так смішно. От. Ну добре, давайте повертатися будемо до настрою робочого більш. До Конгресу залишилося дуже небагато. На Конгрес треба підготуватися. Вам треба туди дістатися. Багато людей зараз кажуть, я не знаю, що я буду робити, в нас грошей немає фактично, ми там не знаю, що і як. Дивіться, спробуйте доїхати туди. Там є багато людей, які забронювали, наприклад, собі місця, і вони можуть когось собі підселити, впустити практично безкоштовно, тому що вони вже за це заплатили. Зрозуміло, да? Ми щось там додатково бронюємо, там якесь небагато місць, але бронюємо для тих, хто, ну, в кого буде серйозна якби ситуація, що, ну, щоб не на вулиці вже ночувати. Спробуйте туди дістатися, там вже буде допомога, трошки більше буде допомоги. І також назад десь люди будуть їхати, когось з собою брати, там може дешевше буде. Але ми розсилаємо по електронній пошті алгоритм, як туди можна дістатися, дуже-дуже дешево. От, далі, ті, хто ще не отримав, де буде відбуватися конгрес, тобто місце проведення, країна проведення, будь ласка, повторюю, знайдіть на своїй електронній пошті, зайдіть туди в свою скриньку, знайдіть той лист, де вам було написано поздоровлення, вам було написано поздоровлення з тим, що вам надали реєстраційний номер делегата першого національного українського конгресу. Вам треба знайти цей лист, знову його відкрити, знову його прочитати і натиснути кнопку «Відповісти». Ви повинні, навіть якщо ви вже відповідали, казали там «дякую» чи щось таке, ви відповідаєте на цього листа і ви знову пишете своє ім'я, прізвище, свій реєстраційний номер. Реєстраційний номер – це дуже важливо. Без реєстраційного номера ніхто з вами, ну, справу якби мати не буде. Тому що це може бути людина, яка невідомо, хто така, звідкиля, починає писати і застосовувати ці МГБшні якби прийомчики, тобто під свого. Вдавати, що він свій. От в мене, да, ви мені надсилали номер, скажіть мені, де буде конгрес. Ну, звісно, що на такі листи ніхто відповідати не збирається. Вам треба відповісти саме на лист реєстраційний,
написати знову своє прізвище, ім'я, свій реєстраційний номер і сказати: я ще не знаю, де буде відбуватися конгрес, будь ласка, надайте мені інформацію. Вам нададуть інформацію, де саме, коли саме, і навіть поради, як туди добратися, як можна найдешевше. В кого не вистачають грошей, спробуйте позичити, пробуйте якось, щоб хтось допоміг. Ви туди доїдьте, а там ми вже будемо розбиратися, вже будемо, кому як зможемо, будемо допомагати. Далі. Ви повинні зрозуміти, що це не є якоюсь там проплаченою акцією, на яку вам є якийсь такий бейбісітер, да? Тобто нянечка, це по-американськи. Нянечка така вусата, яка прийде з списком таким, да, всім по 200 гривень, і скаже, де вам зібратися, куди вам піти і все таке інше. Ні. Ви подорожуєте по Європі, вам треба бути в змозі знайти телефонні номери, якщо треба, якісь інтернетні посилання зайти і забронювати або знайти собі місце. І це місце може бути або в готелі, де буде більш дорожче, або є такі, як би сказати, гуртожитки в цій країні, і є хостели, де все набагато дешевше. Ви це повинні зробити самостійно. За вас це робити ніхто не буде. Розумієте? Ми можемо допомогти, ми можемо дати пораду, але ви це повинні зробити. Далі. Нам потрібні матеріали злочинів. Ці матеріали злочинів, якщо ви думаєте, що ви просто приїдете туди і там буде якась циркова вистава, і ви просто можете сидіти і спостерігати, і іноді там щось голосувати, то це у вас неправильно вже відношення до Конгресу. Так, ваші голоси – це є головна складова цього процесу. Ви, як представники українського суспільства, будете вирішувати, не хтось за вас, а саме ви будете вирішувати, чи пропозиції, які приготували для вас організації Конгресу, чи вони є наявними, чи вони є реальними, чи вони є якби відображенням ваших намірів або ваших побажань, в якому саме суспільстві жити, що саме робити з цією корупційною машиною, яка так дуже зручно влаштувалася, да, в країні під назвою Україна, і все таке інше. Тому, будь ласка, зараз у нас, скажімо так, рук не вистачає. Всі працюють, всі люди звичайні. У нас нема тут якихось людей, які сидять, якщо хтось думає, якийсь там великий штаб, і всі там сидять і щось планують. Бо щоб таке розгорнути, ну, на таке треба фінанси, дуже, ну, немаленькі, яких ні в кого немає. Ми всі, безвиключно практично, щоб цей конгрес взагалі організувати і зробити, ми всі від себе щось відірвали, щось від себе дали, зібрали кошти мінімальні, які нам потрібні для того, щоб провести цей конгрес. Зрозуміло, да? І тому в нас немає таких штабів, що там сидить 20 дівчаток на телефоні, да, всім відповідають, всіх кудись ведуть і все таке інше. Це, може, олігархи в Україні собі таке можуть дозволити, да? Якісь красиві там гасла, красиві сцени і все таке інше. Ні, у нас такого немає. Тому зараз дуже важливо. Ви всі небайдужі люди, і ви всі знаєте, як користуватися інтернетом. Тому що ви всі, ну, інформацію про Конгрес та все інше, багато, абсолютно більшість з вас, знайшла по інтернету. Тому... Say a command. Ні, ну ця штука... Вона знущається надо мною чи щось таке. А. І тому вам треба зараз згадати за ці 4 роки, може більше навіть, навіть те, що було при Януковичу. МВС нас цікавить як при Януковичу, так і після Януковича, наприклад. Да? Прокуратура теж саме. Ви самі можете згадати найбільш резонансні події, які ви візуально бачили. Або якісь... документи, які хтось публікував десь. Ви це все можете згадати, що ви це десь бачили, і тоді вам треба намагатися згадати, з чим це пов'язано, які приблизно дати було, чи що, що вам може допомогти це знову знайти. Ви повинні це знову знайти в соціальних мережах, в Ютубі, ще десь. Розумієте? Якусь резонансну подію, одну, дві, три епізоди, які ви пам'ятаєте. Повинні бути задіяні прокуратура, МВС, якщо це в Верховній Раді було порушення українського законодавства, будь ласка, шукайте, знаходьте,
Нам треба всі ці матеріали. Частину, хто має можливість якусь флешку, значить, з собою берете і везете це на конгрес. Но для того, щоб у нас не було, не стояло 150 людей в черзі з флешками, а конгрес вже розпочався, і треба, ну, щось працювати, да, всі стоять з флешками і чекають, поки хтось візьме в них цю флешку і поставить цю інформацію, продивиться її там, чи перевірить, чи вона вкладається в регламент, і все це таке інше. Будь ласка, намагайтеся, просто для початку закачайте собі на комп'ютер. Ви бачите зображення, збережіть це зображення. Ви бачите відео, закачайте собі на комп'ютер відео. Питайте запитання, хто не знає як. Робіть якісь пости в себе, навіть там в соціальних мережах. Ну, когось питайте, може, в приваті, як це зробити, хто не вміє користуватися. Вам треба це все збирати, і це все треба за допомогою файлообмінників. Будь ласка, не буду називати ті файлообмінники. Я назвав один, який я там згадав, і я одразу побачив, як дві чи три людини повністю витратило, там, я не знаю, день своїх зусиль на те, щоб там розслідувати, чи він російський, чи він не російський, хто там за ним стоїть, звідки ці ноги ростуть. Я просто, мені шкода дивитися, коли люди використовують свою енергію на ніщо. Ніщо. Немає значення, чий це домен. Взагалі немає. Я проти того, щоб користувати будь-що російське. Я не розглядаю будь-яке посилання, де стоїть .ru, наприклад. Да? Я не користуюсь ніякими... Ну, коли я точно там не знаю, треба цілий день там розглядати, чи є воно, що воно, там українець заснував, а де він це тримає, що там і як, я цією маячнею займатися не буду, якщо це стосується матеріалів, які в вільному доступі. Матеріали в вільному доступі, вони і так на серверах, і російських, і американських, і українських, і яких завгодно. Коли щось опублікували на Фейсбуці, воно на всіх серверах вже є. Яка різниця, хто там, що там, хто учредитель, що там. Тому я нікому нічого не буду рекомендувати, хоча я там дав посилання, да? Будь ласка, знаходьте тоді файлообмінники, які зручні до користування, які вам зручні до користування. І готуйтесь до того, що за декілька днів до початку вашої подорожі ви повинні викласти ці файли на цей файлообмінник і нам надати посилання, з якого ми можемо завантажити, тобто скачати собі ці файли, як відео, так і фото. Бо фото – це тексти або документи якісь, які ви можете знайти. Повторюю, нас цікавить конкретно прокуратура і МВС. Суди цікавлять лише як аксесуар на даному етапі. Ми не можемо зараз взяти і все от якийсь там чудотворно взяти, да, якийсь віхтика, да, і все це вимести і витерти. Нам треба працювати згідно стратегічного плану покроково. Суди цікавлять як аксесуари. Наприклад, в соціальних мережах опубліковані документи, згідно котрих поліція отримала право на огляд наметового містечка. Да? Зрозуміло, що там буде задіяний якийсь суддя, його прізвище і все таке інше. Да, в такому ракурсі немає ніяких проблем. Що вийшло з цього огляду під Верховну Раду, ви всі пам'ятаєте. Да? Бо оглядати, розбиваючи голови людям, це є злочин. І цей злочин є не окремого якогось садиста, який потрапив в лави поліції, наприклад, да, або Нацгвардії. Ні, це є системний злочин, який, як це правильно сказати, поощряється чи як, да? Потім цим людям з'являється президент, наприклад, роздає якісь нагородні часи, чи щось, годинники, чи щось таке. Зрозуміло? Начальник цих підлеглих не викриває їх імена, тобто це кругова порука називається, да? Це називається, ну, по-американськи abstraction of justice, тобто це перепони на шляху встановлення справедливості. Це така, це кримінальна стаття. Abstraction of Justice в Сполучених Штатах Америки – це кримінальна стаття за це йде. В цьому навіть президента можуть або його адвоката звинуватити. Зрозуміло, да? От. І, тобто, нас цікавить МВС, прокуратура, насамперед. Далі, стосовно психіатричних закладів.
Є багато людей, які там побували, і вони бояться навіть це згадувати. А є люди, які є лікарями, працюють багато років, і вони кажуть, що такого там нема. Що там нікого не катують, що там нікого... Ну, іноді щось там, як правило, там щось навколо того, щоб родичі намагаються щось забрати, віджати у свого власного родича. І тим самим вони всі пишуть там заяви і здають його в психушку. Ну, щось таке. Ніколи люди ці кажуть, що ми не використовували там, щоб якийсь політик сховати в психушку чи щось таке. Дивіться, це робиться не так. Якщо у вас є... Якийсь, це свідчення називається, розумієте? Якщо ви є лікарем, да, або ви працювали там, або ви там санітаром було, і у вас, ви не погоджуєтесь з цим, значить, Конгрес повинен почути вашу думку. Це так робиться. Конгрес повинен почути вашу думку. Будь ласка, приїжджайте. Реєструйтесь спочатку, да, потім приїздіть на цей конгрес у вигляді там у статусі делегату цього конгресу. Вам буде обов'язково надано слово, бо конгрес повинен конгрес і є якби судом, да? Конгрес повинен вислухати, може, всі точки зору, і це нормально. І це так і робиться в цивілізованому суспільстві. Тобто ми вислухаємо тих, хто буде свідчити про те, про що вони пройшли, або що вони точно знають, як перший свідок, тобто перед його очами це було. Також ми вислухаємо тих, хто, наприклад, з цим не погоджується. І тоді Конгрес буде приймати рішення, чи ми оголошуємо цей підрозділ Міністерства охорони здоров'я України, злочинну організацію, яка, наприклад, в змові, в таємній злочинній змові з іншими державними органами займається, ну, злочинами, саме справжньою, проти людської гідності, проти прав українців, порушує конституцію, конституційні права і все таке інше. Якщо ж Конгрес вислухає обидві сторони і вирішить, що люди там просто, наприклад, в них якась там персональна вендета, да, або вони оговорюють цих лікарів, чи ще щось, то Конгрес тоді зробить свої висновки. Але для того, щоб висновок був більш-менш справедливим, для цього треба вас вислухати. Якщо ви пишете просто в коментах на Фейсбуці, то цього недостатньо. І якщо ви не можете приїхати, то вам треба підготувати такий доклад і надати його нам, і сказати, я лікар такої-то там лікарні, наприклад, міста Харкова, да? Я хочу свідчити про те, про те, про те, що такі порушення у нас є, а таких порушень я за 30 років ніколи там в очі не бачив або не бачив, або щось таке. Розумієте? Конкретно причому. Все, тоді це буде, ну, як мінімум, Конгрес про це почує. Зрозуміло. Тобто це працює так. Повторюю, прокуратура будь-якого рівня, МВС, психіатричні заклади. Це те, що нас на даний момент цікавить більше всіх. І, звісно, порушення в Верховній Раді. Верховна Рада України, Конгрес не може взяти на себе якісь повноважень оголосити про це. Не може абсолютно це зробити, тому що спочатку Конгрес повинен довести і показати всьому світові, що законодавче зібрання України є приватизованою, не те, що корумпованою, бо корупція, ви повинні зрозуміти, корупція – це відхилення від норми. Корупція – це відхилення від дизайну. Воно повинно доказати, що це повністю дисфункційний орган, який тримається на абсолютно неправильних засадах, де порушено вже і всі документи, порушені всі закони, порушені, головне, це договор про коаліцію і все таке інше, що там коли було ще легітимно, що перестало бути легітимним. І всі ці порушення, починаючи з процесу виборів депутатів, і закінчуючи тим, що коаліція, коли розвалилася, і ці люди не скликали дострокових виборів, як згідно Конституції, згідно процедури демократичного правління, да? А вирішили далі рулити вже, як їм подобається, і швиденько тушок набрали, і створили начебто коаліцію. Хоча ну, це нелегітимно, згідно Конституції України. І все таке інше, на все це треба знайти матеріал. Треба піти і подивитися, коли там та Ляшко і Батьківщина виходили з коаліції, наприклад, да, і все продивитися там дуже уважно. Я звертаю увагу людей з юридичною підготовкою.
Ви можете не бути учасником конгресу, але ви можете допомогти тим, щоб виділити якісь 2-3-4 години свого життя на цей процес. Ви знайдете ці моменти, ви на них кажете, ви можете написати листа на адресу конгресу дуже чітко, дуже по пунктам, все там, ви знаєте, ви люди освічені, ви знаєте, як це робиться. І написати під 5-кілометрові якісь рулони туалетної паперу, які ніхто зачитувати не буде, а чітко на одному аркуші паперу вказати, такого числа зробили те, такі, ну, люди були в цьому задіяні, все-все, і все. Це все порушення Конституції, це все порушення закону. Ми повинні доказати світовому суспільству, що цей орган є кишеньковим. Це є орган олігархів, повністю прислухається лише до того, що кажуть олігархи, а не каже народ. І що там є якась частина адекватних депутатів, але ця частина нічого не вирішує. Все це під контролем олігархів. Ми це повинні доказати. Лише тоді, лише на цій фундації ми можемо заявити про те, що народ України, ми, представники народу України, згідно Конституції, створюємо corruption free, тобто безкорупційний, альтернативне законодавче зібрання, тому що це зібрання дисфункційне, воно не працює, воно лише виконує замовлення олігархів і призвело до того, такі руйнівні наслідки, да? Захисту нема, свобод нема, того нема, цього нема. Лише імітація для Заходу, начебто тут ідуть якийсь демократичний процес. Все. Зрозуміло, да? В такому плані то ж саме стосується МВС. Ми повинні доказати, що МВС є прямим нащадком НКВС, Народного комісаріату внутрішніх справ. Це коли міліція та КДБ майбутнє були об'єднані, потім їх роз'єднали, але МВС, яким було, таким і залишилося. Тобто це організація по тиранії власного населення і тримання власного населення в якихось рамках, які спочатку диктували комуністи, а тепер ці рамки диктують олігархи. А засоби і методи все залишилося тим же самим. І ми маємо право вставати проти тиранії. Зрозуміло, да? Тобто всі ці випадки, нічого персонального, будь ласка, ніяких, я там на нього образився, я там не образився, він мене ображав, чи ще щось, цього нічого не повинно бути. Матеріали треба підготувати, матеріали треба надіслати або на адресу електронної пошти, або, якщо це великий файл, пошта це не пропустить, тоді це треба на файлообмінник і надсилати нам посилання. Але пам'ятайте, на файлообмінниках, всіх таких, які більш-менш розповсюджені, ці файли там зберігаються всього-навсього 7 днів. Тому треба це все завантажувати приблизно за 3-4 дня до початку конгресу, що є 20 та 21 травня. У вас є час до 20-21 травня сісти дома на комп'ютери, створіть нову папку і туди спробуйте визначитися, чи ви будете по Верховній Раді працювати виключно. Я рекомендую працювати виключно. Я не рекомендую намагатися перекрити всі ці теми. І я рекомендую дуже сильно делегатам, а також тим, хто співчуває справі Конгресу і хоче допомогти, не маючи змоги з'явитися там, я вам рекомендую для себе визначитися, по якій самі темі ви будете працювати. Або це виключно Верховна Рада, і тоді ви сконцентровані на сайті Верховної Ради, да? На соціальних мережах, де все, що там, хто там за які колони ходив, ховався, да? Хто там кнопки всі ці натискав, шукаєте ці ролики, нарізаєте, все це збираєте. Тих, хто МВС займається, виключно на МВС. Так, ідемо, дивимося, що там дорожній контроль назнімав ще в 13-му році, там, в 12-му році, що там було в 14-му, в 15-му. Все це, пам'ятаєте, біля Палацу Україна, як побили, ну, підлітків, побили дітей, справжніх дітей, студентів, які вийшли там проти цих співаків-запроданців, що в Росію їздять, співають, а потім в Україну. І їх побили, їм поламали ребра, вибачте мене, 17-річні дівчинка і хлопчик. Це треба знайти. Солом'янський район, поліція, да, це робила. Це треба знайти. Всі ці випадки. З приводу Трухановського суду, і все, там фактично все в нас є.
Цього можна нічого там сильно нашукати, але якщо щось ще таке цікаве знайдете, що не дуже було в мережах, будь ласка, теж це надавайте. Блокада, як блокадників розганяли, да? Що там Аброськін з цим спецпідрозділом витворив, коли на трасі, да? Пам'ятаєте, 4 автобуси Тетушика, вони почали розказувати, що це жінки там, ну, похилого віку. У них все похилого віку, жінки та діти, да? І діти похилого віку. О. Знайдіть, будь ласка, відео, як хлопець сміливий зайшов в той автобус і познімав, і ці тетурхани там сидять всі і ховають обличчя. І він до них звертається, вони всі ховають обличчя, нічого йому не відповідають. В один з автобусів він зайшов. Не пам'ятаю, Юра, здається, його звали, точно не пам'ятаю. Все це треба знайти, завантажити, приготувати до Конгресу. Зрозуміло. А, що ще? Так, до нас звертаються люди, які ніколи не отримали ніякого номеру, і вони вже нам називають країну проведення. Шановні, коли ви отримуєте листа, і там написано «тримати місце проведення в суровій таємниці», це означає «тримати в суровій таємниці», а не йти і не обговорювати з однодумцями. Я розумію, що у вас купа однодумців, але не всі ці однодумці є надійними людьми. І правила, будь ласка, безпеки треба притримуватися, тому що це правила створені для вашої власної безпеки та безпеки інших учасників. І йти потякати язиком, кудись поспішати, я дуже сильно не рекомендую. Дуже сильно не рекомендую. Далі. Не забувайте, що до закінчення реєстрації залишилося фактично 3 дні. Сьогодні в нас вже останній день реєстрації. І ще так звані пізні пташки, в яких була якась там серйозна причина, щоб не зареєструватися, ще буде продовжено до 15 травня. Після 15 травня реєстрація практично закривається. Тільки в особливих випадках і вже через мене особисто фактично. Тобто оргкомітет, там дівчата, хлопці, вони вже ні на які листи відповідати фактично не будуть. І хто там вже зовсім забарився, але вирішив під кінець, там, не знаю, сяйво якесь освітило, да, розум чи щось таке, то треба буде писати мені особисто і вже особисто зі мною спілкуватися, щоб потрапити на цей конгрес. Не звертайте увагу абсолютно ні на яку критику, хто там починає розказувати, та це знову бла-бла-бла, та це вони знову це. Як правило, ці люди бувають двох категорій. Перша категорія людей – це люди за звичкою совка, за звичкою совєтської школи, в яку вони ходили, відучилися, да, і все таке інше. Вони щось можуть вивчити тільки, якщо буде вчитель, палка і батько з ременем. Да, тоді вони можуть сісти і вивчити уроки. Ці люди не звикли вчити уроки, вони не звикли вивчати матеріал. Вони люблять швиденько по вершкам пробіглися, да, так подивилися поверхнево і роблять ті ж самі висновки, тобто поверхневі. І ці люди, ось їх було багато конгресів. Тобто ці люди не розуміють, що це унікальна подія, якої до цього, ну, останній раз була знову в еміграції після того, як ОУН вже була вимушена якби збирати такі конгреси за кордоном, да, і за радянської окупації України. Ці люди цього не розуміють. Вони думають, що це просто якась чергова конференція, зібралися, там помахали. Як там вони кажуть, палки промови знову будуть, там знову будуть палки промови. Вони вже наперед знають, що там буде. Вони нічого не знають, вони нічого не розуміють, але вони намагаються висловити свою думку, щоб не здаватися, ну, дурними, щоб всі бачили, що вони в курсі, вони вже все вивчили, вони вже все проаналізували, і в них є своя оцінка цієї події. Насправді вони виставляють себе дурнями, тому що коли вони дуже сильно поспішають відносно оцінки того, що не є таким в один ряд всім іншим, а витикається і відрізняється, а вони це намагаються оцінити саме так, як і все інше, то вони демонструють свою недалекоглядність і поверхневість. Ці люди, а потім починаються у них образи, і у радянських людей, коли вони ображаються, вони забувають навіть про тему розмови, вони повністю сконцентровані на опоненті, на його, якби, приватних якостях, і вони починають, ну, вас обговорювати, да, і обзивати, як правило. Да? Це, ну, більшовики так привчили до цього.
більшовики спеціально знижали рівень освіти, рівень культури людей, да, розганяли церкви, духовність і все ці діла для того, щоб люди були примітивні. Примітивних людей дуже їм легко керувати, дуже легко з примітивних людей набирати так званих керівників, які дуже розбиратися не будуть, а будуть виконувати вказівки і все таке інше. І тому така була у них політика. І Україна зараз, на жаль, ну, на собі відчуває наслідки такої політики більшовиків. Цей більшовизм, який багато людей звикло і не помічає, бо це щодня. Це щодня його заходу дуже сильно видно. Тому коли людина починає казати, що ти там за океану, нас всіх навчаєш, крути руля і все таке інше, це типова людина з більшовицьким вихованням, яка себе ототожнює з рештою суспільства, я вже цьому навчав, да? Замість того, щоб за себе відповідати. Якою дуже важливо, де знаходиться думка, це лише радянських людей прочали до цього, що от якщо ця думка там з Москви, то це правильна думка, або ну, в межах території Радянського Союзу. А от все, що за кордоном, це все проїзки імперіалізму. Да? І ці люди Радянського Союзу нема, а життя, тобто справа Радянського Союзу в цих людях, а ще коли це молоді люди, то це взагалі, це просто трагедія. Це означає, що цим вірусом більшовизму їх заразили батьки, школа, суспільство і все таке інше. І вони далі носії цього вірусу. Вони понесуть далі і навіть своїх дітей будуть навчати. Які вже будуть онуки Радянського Союзу. Вдумайтеся тільки, да? Яка ну, проблема велика у нас. От. Що ще по Конгресу? Якщо в кого є яке питання, я вам зараз конкретно з задоволенням на них відповім. Будь-яке питання відносно проведення Конгресу. Так, поки що нічого не бачу. Зараз почнуться питання. Що ще? Я сподіваюся, ми будемо працювати в нормальній робочій обстановці. Багато людей, які їдуть на Конгрес, це люди, які слухали багато моїх там лекцій, якісь там уроків і загального спілкування, де ми з'ясовували, чому так погано все відбувається в Україні. Одна з проблем, чому так погано в Україні, чому в Україні така дуже низька результативність будь-яких дій, це те, що люди просто не вміють працювати. Люди не вміють працювати в сенсі того, що вони не можуть правильно розставити пріоритети, не можуть собі правильно спланувати свою працю, да, і не вміють сфокусуватися на головному і не відволікатися на щось стороннє. Зрозуміло, да? І за цього у нас великі проблеми, за цього у нас багато мітингів закінчується нічим, да, багато цих так званих віче, вийшли, покричали кулаками, потрусили, розійшлися і знову нічого, і все таке інше. Добре, давайте, запитання по Конгресу, конкретно будь-які, я відповім, є час. Чи музикальну паузу знову зробити? Константин Черемінесов нас питає. Рустам, вітаю, в мене питання, а саме яких наслідків ви чекаєш від Конгресу? Так, ну давайте визначимося, чи ви, чи ти. Від Конгресу я очікую, що люди розглянуть ситуацію в країні, люди вирішать для себе, чи вони погоджуються з тим, що деякі органи державної влади є повністю приватизованими. Чи вони з цим не погодяться? Чи вони скажуть, ні, ми віримо в наші органи державної влади, ми віримо в те, що вони є функціонуючими, там просто є окремі злочинці, і от, наприклад, з цими окремими злочинцями можна там тиск, да, змушувати, пам'ятаєте всі ці заклики, да? Будемо змушувати, будемо там тиск вчиняти, будемо очищення робити, всі ці діла, і тоді, коли цих окремих особистостей, якби, звідти прибрати, то все запрацює, конституція буде виконуватися, закони будуть виконуватися. Це перший варіант, да? Конгрес може таке рішення прийняти, яке, до речі, до якого якби багато людей в Україні якби так само вважає. Або Конгрес може прийняти рішення, що ні. Навіть усуненням окремих осіб нічого цього не зробити. Ці органи державні є глибоко корумповані, і вони не просто захищають корупцію, вони є джерелом корупції, вони є джерелом злочину. Вони генерують, як правильно сказати, нові злочини. І тому треба їх реформувати просто
нема ніякого сенсу і треба створювати паралельні структури. Так. Сергій Груздов питає: для мене залишилося незрозумілим напрям і якість матеріалів потрібних конгресу. Приїхати я не маю змоги, маю досвід юриста і багато фактажу протиправного суддівства в Україні. Чи потрібно, чи ні? Повторюю, суддєву гілку влади нам потрібен абсолютний мінімум. Ви, якщо у вас є матеріали, що суддєю, наприклад, домовлялися, і суддя своє рішення, ну, по домовленостям зробив, або, ну, тобто такі вопіюючі вже у вас, якщо є кейси, то, будь ласка, зробіть по цим кейсам доклад, спробуйте його зачитати, використовуючи годинник, спробуйте вкластися в 5 хвилин. Якщо у вас є декілька епізодів, і вони всі з конкретними прізвищами, посадами це повинно бути, де це проходило і коли це проходило, якщо ви це можете надати, якщо у вас декілька епізодів, то, ну, можна зробити розширений регламент 10 хвилин. Тобто те, що ви напишете і надішлете на адресу оргкомітету Конгресу, людина спокійним інтонацією і темпом повинна прочитати за 10 хвилин. Тобто треба це, щоб воно потрапило в регламент. І тоді ви зможете продемонструвати, що суддійська гілка влади є корумпованою, і ми не будемо розглядати окремого суддю. Ми повинні розглядати всю систему. Якщо таких суддів забагато, значить визнається те, що, наприклад, суддійська гілка влади є злочинною організацією. Ну, такого я не думаю, що станеться. Я думаю, що Конгрес прийде до висновку про неефективність суддійської гілки влади, про корумпованість в суддійській гілці влади і в тому, що вона неспроможня карати, виконувати цей фідбек по покаранню злочинців. Бо суспільство, нормальне розквинуте суспільство, це там, де злочин карається і закон однаковий для всіх. Якщо суддійська гілка влади це не може робити, нам для цього потрібні документальні докази, бо ми це не просто показуємо Конгресу, ми це показуємо на весь світ, ми на весь світ заявляємо, чому саме ми робимо те, що ми робимо. А в планах Конгресу створити Конституційну кримінальну комісію, яка повинна стати паралельним органом до прокуратури України, і створити також Український народний трибунал, який повинен бути не те, що паралельним, а додатковим судовим органом, який нарешті почне розбиратися з справжніми кримінальними злочинцями. Тому що суддя, наприклад, якщо у вас є матеріали по цій судді, яка на підозрюємо садовника, підозрюємо вбивці 35 людей на Майдані, вона відправила його під домашній арешт з браслетом, і через троє діб він опинився в Росії. Якщо у вас є матеріали, будь ласка, надайте. Ми повинні показати і доказати, що суддійська гілка влади не карає, не запобігає злочинам, а навпаки, навіть робить так, щоб ці злочини залишалися безкарними, що буде приводити ще гіршій злочинності. Тому, якщо у вас є фактаж, будь ласка, надавайте його, але не кидайте в купу все, не надавайте нічого дрібного, у Конгресу просто не буде на це час. І є люди, які просто не вміють лаконічно викласти це все в вигляді на бумазі. Вони починають розписувати щось на 5 кілометрів, це теж нікого не цікавить. Достатньо вказати головні моменти, головних осіб, які задіяні, да, де це відбувалося і коли це відбувалося. Все потрібно. Шановні, потрібна чітка та конкретна інфо, а не відео на години. Нема стільки часу, щоб виловити зерна серед бла-бла. Хана Єфіменка на сторінці Конгресу за 3 приблизно дні до початку Конгресу почнеться публікація інструктивних матеріалів щодо того, як себе поводити на Конгресі, да? Що робити, і як матеріали надавати, все таке інше, там ви досить все чітко все побачите. Зараз просто є ще достатньо часу, і тому я спілкуюсь з людьми, намагаюся вказати якби головні моменти. Вітаю, Славко Липа питає. Вітаю. На ваш погляд, чому бувші і теперішні
партійні лідери, чи що ви маєте на увазі, переважно ігнорують Конгрес. Не вірять, хочуть погетьманити, чи в них рильця в пушку. Я думаю, що всі три причини. Вони не вірять, що люди здібні щось зробити самі, без того, щоб тему не починав і не якби застосовував якийсь людина з великим гаманцем. Вони в це не вірять, вони по собі судять. Хочуть погетьманити, так, тому що багато лідерів партії вважають, що в них може є шанс на президентських виборах. Або якщо і прийде якась нова команда, то в них будуть з ними нормальні стосунки, да? І своя доля пиріга. І також є люди, які при існуючій владі вже нормально влаштувалися, і вони зацікавлені в перевиборах існуючого президента і в тому, щоб нічого не мінялося, щоб вони продовжували займатися тим, чим вони займаються, а рильця в пушку в них практично у всіх, бо вони, ніхто з них не хоче створювати сучасну прозору Україну, як будь-яку сучасну державу, там Швеція, Німеччина, там Британія, Сполучені Штати. Це прозорі країни. Це країни з абсолютно прозорим бюджетом, з абсолютно прозорою політикою. Вони цього застосовувати не хочуть, тому що якщо буде прозорість, то не буде можливості щось вкрасти або мати надприбутки. І майже всі ці люди в цьому не зацікавлені, а люди, які заявляють про те, що вони хочуть, там, щоб все нове було, щоб давайте в Європу і всі ці діла, ну, мене напружує те, що ці люди не знають. Вони ніколи фактично не мешкали в цих суспільствах. І вони про ці суспільства сучасні, вони знають лише заочно. І коли в них вже будуть владні повноваження, чи захочуть вони йти на такий ризик і міняти все, чи вони захочуть, бо перед ними буде стояти човен, який вже пливе, да? Все вже налаштовано, то чому б його не сісти, там вже є грибці, що будуть грести, да? Чому б не сісти, да? І не насолоджуватися, як єгипетському фараону. Я вважаю, що багато з цих, хто заявляє про свої президентські амбіції, є дуже слабкими в цьому відношенні людьми, і в них буде спокуса нічого сильно не змінювати, і вони можуть це не змінювати. Доброго дня! Я вас почула, але хочу спитати після того, як буде доведена вина той чи іншої людини з доказами, свідками, чи будуть матеріали передаватися в Європейський суд. А чого ви ожидаєте від Європейського, що ви очікуєте від Європейського суду, я вибачаюсь, і який саме Європейський суд ви маєте на увазі, я не дуже розумію. Конгрес буде приймати рішення про створення власних українських органів слідства, суду та силових органів, якщо органи, про які я казав раніше, діючі державні органи України, Конгрес визнає злочинними, що вони не відповідають своїм функційним обов'язкам. Причому Європейський суд, я взагалі не розумію, чому ви всі дивитеся у сторону якогось суда, мені теж не зрозуміло, бо ви не розумієте ментальності сучасне західного суспільства. Сучасне західне суспільство дотримується політики, яка вам може не зрозуміла і незвично, бо ви порівнюєте з Росією або з Радянським Союзом. Вона притримується політики, як це не дивно, не втручання. Да, можуть прибігти люди і сказати, там, воно в Ірак пішли, да, там, воно в Афганістан пішли і все таке. Але вони вважають, що українці повинні своїй країні бути хазяєвами, а не якийсь Євросуд повинен судити ваших злочинців. Ваших злочинців повинна розслідувати українська прокуратура і засуджувати український суд. Зрозуміло, да? Повторюю. Ваших злочинців. Мене пишуть і питають, а чого це Юля поїхала, і вона там виступала на тому сніданку, і всі встали, і всі її рукоплескали. А тому, що Юля їм нічого поганого не зробила. Юля, якщо зробила щось погане, то, ну, ті, кому вона зробила погане, повинні щось відносно цього робити. Або в вигляді своїх голосів давати за неї чи не давати. Або в вигляді, може, навіть якогось кримінального провадження. Або ще чогось. Розуміло? А американці, які там сидять на сніданку молитвенному, їм там хто не приїде, вони будуть рукоплескати. Там їм... Юля їм нічого поганого не зробила. Зрозуміло? Українцям треба позбавитися патерналізму. Українцям треба
навчитися керувати процесами в своїй країні, як суспільству, а не очікувати, що прийдуть якісь там все таке інше. І всі ці молитвіні сніданки, це там людина платить гроші, що там, ви не знаєте, що це таке, да? Це charity event. Знаєте, що таке charity event? Це гроші, люди, хто приймає участь, платять чи маленькі гроші, щоб приймати участь і отримати запрошення. І ці гроші йдуть на американські або світові ці, як вони, ну, гуманітарні, якби, витрати. Зрозуміло, да? Є у вас 200 тисяч доларів, приймати участь у сніданку, поїдете і будете приймати участь. А при чому європейський суд, я взагалі не розумію. При чому, ви навіть не знаєте, який суд. Якщо ви маєте на увазі так званий Гаагський трибунал, ніякого Гаагського трибуналу в світі не існує. Трибунал це придумали, да, щоб люди так думали, о, це як в Нюрнберзі буде. Ні. Там є International Court of Justice, який займається людьми, які робили дуже-дуже великі злочини у вигляді геноциду, Холокосту, да, етнічним чисткам, тобто масовим вбивствам. Таким, якщо є сторона, яка подає в цей суд, тоді цей International Court of Justice може це розглядати. Якщо ви думаєте, що цей корт буде розглядати там справу Порошенка чи ще щось, то ви, ну, просто в рожевих якихось хмарках все ще літаєте. Ніхто, повторюю, ніхто не покарає злочинців, які роблять злочини на території України, поки українці не створять слідчі органи, прокуратуру, поліцію, суди і органи ці, що позбавлення волі, які будуть працювати. Якщо у вас є ці органи, але вони не працюють, за вас ніхто нові не зробить або ці не поремонтує. Зрозуміло, да? І це справа українців, карати злочинців. Ніхто за вас їх карати не буде. Ніякі суди європейські, там завалили весь цей суд. Кожного сенатора в Сполучених Штатах завалили вже цими проханнями. Ой, ось це погане, ось це у мене є всі ці свідчення, все. Там ніхто це не сприймає. Бо це не їх справа, це не їх юрисдикція. Злочини, повторюю, які були створені на території України, це юрисдикція українських правоохоронних органів. Друге питання, що ці правоохоронні органи, можливо, є злочином, да? Самі по собі, може вони є злочинними організаціями, тоді український народ повинен встати і сказати, ні, ми не хочемо більше цієї радянської ржавої машини, яка доказала свою непрацездатність, ми будуємо нову машину справедливості. Щодо ви або ти. Так, давайте, не відволікаємося. Бо ви написали ви і ти в одному реченні, розумієте? Тому я сказав, будь ласка, визначтесь. Я мав на увазі, як ви написали речення, а не як ви до мене звертаєтесь. Для мене це немає ніякого. Підскажіть, як умовити людину, яка всіми фібрами душі за Юлю, що переглянула свою точку зору? Ну, логікою. Ну, якщо людина не привчена до логіки, то і логіка вам не допоможе. Треба не за Юлю казати, треба навчити людину спочатку елементарної логіці. А логіці людина навчається, коли ви їй розкажете, покажете мої лекції про псевдологіку, да, псевдоаргументи. Спочатку людина повинна цьому навчитися. Коли вона навчиться сучасним методом розуміння і аналізу, тоді, тільки тоді ви можете підходити до будь-якого іншого топіку. І тоді, розмовляючи, наприклад, про Юлю, ви логічно можете доказати, що, ну, вона може не є там, якби, ну, цим чарівною формулою для успіху України. Розумієте? Але коли людини навіть цих задатків немає елементарних, це все одно, що ви намагаєтеся, що це оця маленький монгольський хлопчик, а ви українською мовою намагаєтеся і щось з ним сперечатися, і що? Він продовжує по-монгольськи. Він вас не розуміє. Рустаме, просимо дозволу на ретрансляцію ваших етерів на офіційній сторінці нашого проєкту. Да, будь ласка. Деякі патріоти кажуть, що це їм не цікаво. Конгрес. Ну і добре, ми ж не будемо їх розстрілювати за це чи вішати. Що ви пропонуєте? Ну, є люди, які патріотично налаштовані відносно своєї держави, але вони не розуміють, що таке Конгрес. Вони, ну, як правило, не вивчили матеріали, бо люди, які хоч трошки витратили час на те, щоб вивчити і зрозуміти цю ідею, ці люди, ну, в один голос кажуть, що це дуже серйозно, якби,
ну це бомба, це серйозна ідея, це щось таке, що може працювати. Бо на фоні того, що відбувається за останні роки, вже не кажучи про десятиріччя, там просто ну нема ніяких фактично позитивних результатів. А це може якби вивести нас все. А я вже поясняв, да, карусель, крапла на колоду карт і все таке інше. Треба ну вийти з цієї крапленої колоди карт, тоді у вас буде шанс на перемогу. Масі свої українці не розуміють, що таке конгрес і його сила. Вони вважають, що це собрання по прикладу Майдану. Вийшла сцена, поговорили по народу, розійшлись геть. Повторюю, це люди, які не звикли до праці. І нічого страшного в тому, що ці люди не з нами, нема. Бо з людьми, які не звикли до праці кропіткої, до кропіткого аналізу, нам не по шляху зараз. Ці люди потім приєднаються, коли побачать наслідки, да? Коли побачать якусь дію. Цих людей будуть переконувати не глибокий аналіз, да? А якийсь ну, от конкретний там, хвиля піде, да? І під, якийсь підйом станеться, і люди почнуть вже більше вивчати, і все таке інше. Нічого в цьому страшного абсолютно немає. Зараз ну, я конкретно кажу, половина людей, які ну, абсолютно, по ідеї, адекватні патріоти, ну, вони не привчені ні школою, ні суспільством. В них немає те, що я сказав. Ми до них українською, а вони монгольською розмовляють, розумієте? І все. Поки ці люди не зрозуміють, що це повинно бути початок чистого джерела, нова організація, члени якої не брешуть, не сперечаються по-пустому, да? Час на пусте не витрачають, одне одного не ображують, своїх опонентів не ображають, да? Не принижують і все таке інше. Тільки тоді ці люди почнуть розуміти, чим вони відрізняються від цієї нової хвилі, да? І вони побачать свої недоліки. Помилка Саакашвілі та інших в тому, що він намагався об'єднати людей, які до цього не готові. Люди, які загораються швидко ідеєю, вона також швидко гасне в них, тому що ці люди продовжують брехати, красти, жити подвійними стандартами. І зрада звідсіля йде, да? І низькі моральні якості. На сцену людина виходить, так себе поводить, а потім сцена виходить і починає займатися якоюсь дуже ну, неприглядною діяльністю. Все таке інше. Зрозуміло? Коли цього позбавитися, тоді ці люди стануть однаково високоякісними. І тоді з цих високоякісних людей можна скласти цей моноліт, який за собою поведе потім, ну, змінить історію України. А ті, хто, ну, кого не можна змінити, вони будуть просто поставлені перед фактом, як це завжди було, та й все. Так, Юлю ми тут зараз не обговорюємо. І ми не обговорюємо особистості. Ми обговорюємо їх вчинки, і ми обговорюємо ідеї, да? І плани дії. Що конкретно приведе до результату. Ми працюємо на результативність. Якщо ми будемо сидіти і когось обговорити постійно, то результативності не буде, бо час впливає, день проходить і вже новий день. Показую ваше відео, не хоче вона нічому вірити, по монгольці так факту безполезно, так мало того агітується. Ну, пан Олексій, ну вона не хоче вірити. Ви ж кажете, вона в єдиному числі. Да? Іді спілкуйтеся з тими, з ким можна спілкуватися. На землі скільки? 7 мільярдів людей? В Україні скільки? Ну, скільки? 36 мільйонів людей є? Ну, пусть 30 буде. Ну, маленьке, що ще розмовляти не навчилися. Підіть, знайдіть собі співбесідника, який вас розуміє, якому можна щось пояснити. Які наступні можливі кроки після конгресу в залежності від результатів. В залежності від результатів, якщо результат буде в тому, що конгрес вирішить, що все це не варто того, щоб там щось організовувати, якісь нові там, не знаю, органи або структури, то ну, всі роз'їдуться і всі люди просто кожен сам по собі приткнеться до якогось нового там руху або старого руху, або якоїсь партії, або ще чогось і все. І на цьому все закінчиться. Якщо ж Конгрес вирішить, що воно варто, то тоді Конгресу буде предоставлено мобілізаційний план, і вже конгресмени, конгресвумен, вони будуть з ним ознайомлюватися, затверджувати його, і далі почнеться розгортання нової організації, нового типу, не політичної партії, саме організації, яка буде поки що поза політикою, і задача цієї організації –
відновити юридичну справедливість на території України. Задача цієї організації – повернути тих, хто вважає, що їм закони не писані, нагадати їм, що закони писані для всіх і закони однакові для всіх. І з цього процесу почати, а потім вже буде вимальовуватися політична платформа, якщо треба буде. І це також допоможе тим, хто сьогодні навіть критикує і не сприймає Конгрес. Якщо Конгрес, рішення Конгресу підуть в життя і будуть діяти, то це допоможе навіть критикам Конгресу, використовуючи свої засоби, які до цього були абсолютно безрезультатними, вони можуть стати набагато більш результативними. Наприклад, ті ж мирні спротиви, чи ще щось, коли поліція, Нацгвардія, окремі чиновники, прокурори та судді почнуть дотримуватися юридичної правової площі, а не казати на екранах телебачення одне, а потім за екранами телебачення дзвонити по телефону в якийсь спортивний клуб і вести 4 автобуси молодико спортивної зовнішності, да, для того, щоб щось там десь зробити так, як їм треба. Коли це явище просто як явище піде в історію, то тоді в Україні з'являться умови навіть для тих, хто критикує нашу роботу і наші наміри, щоб вони здійснили свої мрії. Да? Яка Юрій, Рустам, мені кажеться, що неправильно, а що правильно називати предстоящий конгрес все українським? Ні, неправильно. Він не є все українським. Там не є, там не має кожного громадянина України. Це референдум може бути все українським. Я з цим не погоджуюсь. Свідчення, значок якийсь, ще щось. Ми будемо пам'ятати. Я думаю, якщо все буде працювати, то потім і історія буде пам'ятати всіх, хто потім буде мати, може ганьбу сказати, а може гордість сказати, що він був делегатом першого Національного українського конгресу. Але значки, да, це не комсомол. Пане Рустама, цей конгрес треба буде якнайбільше висвітлити і показати людям. Я вас розумію, я думаю, що я взагалі цим не займаюся, навіть не фокусуюсь на цьому. Я поясню чому. Чому? Тому що конгрес може навіть пройти для українського суспільства дещо непоміченим. А от наслідки роботи конгресу, результати дій і конкретні дії, це помітять усі. І коли будуть дії, тоді можна буде і казати, да, ми не дарма провели цей конгрес. Якщо дій не буде, то це тільки нам буде сором і ганьба, що ми проводили цей конгрес, що ми збирали ці кошти, що ми стільки старалися, а результат, як завжди, да, як кажуть. Тому я не бачу нічого в тому, щоб проводити цей парад перемоги, коли у нас люди оточені в Іловайську. Зрозуміло, чим я відрізняюсь від таких панів, як там Порошенко, Гелетей, Муженко і інші. Немає нам сенсу проводити парад і показувати, ось дивіться, ми зібралися на конгрес в Європі, ми такі революціонери, от зараз це буде мінятися. Ні. Коли почнуться перші наслідки роботи конгресу, от тоді можна буде пишатися, от тоді можна буде сказати, а воно відеоматеріали, а воно як це все починалося. А ви навіть уваги не звертали. Розумієте? Давайте так будемо. Не треба надуватися, щоб потім лопнути. Доброго вечора. На жаль, на перший конгрес потрапити не вдасться. Планується ще подальше зібрання конгресу, що потрібно, щоб потрапити іншим разом. Перший національний український конгрес – це буде подія, яка буде тривати всього 3 доби. Наступний конгрес, навіть не знаю, коли він буде, як він буде. Ну, щоб потрапити, я думаю, що процедура буде практично та ж сама. І наступний конгрес повинен збиратися лише у випадку, коли в нас вже є результати першого конгресу, да, і нам треба випрацьовувати подальшу стратегію розвитку. Тоді можна збирати наступний конгрес. Якщо результатів першого конгресу не буде видно, то який сенс збирати другий? Аби зібратися, я з цим не погоджуюсь.
Рустам, можливе загострення політичної обстановки перед виборами президента. Все, що завгодно, можливо, це непередбачена країна. Там не забувайте, Росія дихає, да, нерівно на східних кордонах і все таке інше. Все, що завгодно. Мій план, він в тому саме і якби полягає, що ми і справді не розхитуємо човна, як вони це кажуть. Да? Тому що човна розхитувати якби і треба, а з другої сторони в нас є люди в Кремлі, які тільки очікують, і це справді, за даними розвиток сучасних країн, я не слухаю, знаєте, ту пропаганду, яка йде з екранів олігархічного українського телебачення чи щось таке, але є там теж плани і наміри, якщо ситуація вийде з-під контролю, щоб у вигляді якихось миротворців, чи якихось там зелених чоловічків, чи якихось там рожевих чоловічків, да, щось знову собі на халяву відтяпати, те, що руський Іван дуже любить, да, він дуже любить халяву. От. Тому я думаю, що нам треба робити прецизіонні, точкові удари по системі нелюдській, по системі катування, знущання та вбивства українців, насамперед активістів політичних. Нам треба зробити точкові удари, які абсолютно не розхитають ситуацію, але змусять притупитися ікла системи, а потім ми зможемо вже їх розхитати та вирвати. І коли в цій системі не буде ікл, якими вона може поранити, да, або загризти насмерть рух демократичний, розвиток, да, тоді можна цим демократичним розвитком спокійно, в мирній обстановці, не дестабілізуючи ситуацію в країні, чогось досягти. Рустаме, на одному чи двох аркушах тяжко буде викласти злочини. Беру лише прокуратуру і поліцію своєї області. Будь ласка, зробіть окремий аркуш по кожному. Це кожному епізоду повинно бути пів аркуша, я одразу кажу. Якщо у вас 2-3 епізоди, будь ласка, спробуйте вкластися в 10 хвилин. Не можете, зробіть 3 10-хвилинні, значить, епізоди різні. Да? Ну, щоб це було конкретно і без драми, без художніх там описувань, а конкретно по справі, з званнями, з прізвищами, коли, де і як. Ну, я думаю, що я пана Ігоря Блажко вчити цьому не повинен, да? Професіонала слідчих дій. Друзі, давайте всі вместе попробуємо Альону витащити на прямий ефір з Руставом. Ну, будь ласка, тащіть, мені до цього, чесно кажучи, абсолютно не цікаво. Яка вам Альона? Сантополос, я так розумію. Мені не цікаво розмовляти з людьми, які, ну, продовжують розмовляти монгольською мовою, коли всі вже перейшли на українську, зрозуміло? Я, до речі, не дуже від правди, те, що я сказав, від правди недалеко. Да, монгольською, російською, яка різниця? Це люди, які розмовляють мовою Радянського Союзу. І хто це не розуміє, знайдіть влітку, Оксана Ксантополос написала оди хвалебні президенту Порошенко. Прочитайте вирази, прочитайте, як вона там захлинається від щастя, який в Україні президент і все таке. А сьогодні вона каже інше. А я казав, що тоді, що зараз, однаково. Звертайте увагу. Давайте не будемо відволікатися. Це її проблема, що вона так зробила і що вона себе вибила з цієї, якби, ланів патріотів, які займаються, насамперед дивляться туди, де діє. Це її проблема. Так, дякую. Тема письменниці закрита, да, погоджуюсь. Так, добре, це художнє все. Давайте, будь ласка, питання, тому що зараз ми почнемо цю Альону, обговорювати.
На мою думку, доцільна резервація мотелю за межами місця забезпечення щоденного трансферу до місця події. Чи є така можливість? Повторюю, всі можливості індивідуальні. В кого є яка можливість, так буде використовуватися. Ви будете знаходитися в центрі Європи. Ви не будете на якомусь там острові, да? Що треба йти дивитися, щоб тебе не плем'я тузенців не з'їло. Я думаю, що люди справляться. Бачите, скільки коментів, як зелене сало працює? Пан Акімов. Рустаме, човен без капітана далеко не запливе. Вам не здається, що ви для цього найліпша кандидатура? Я хотів, до речі, досить серйозно відповісти людям, які пропонують мені, щоб я йшов на праймериз під час конгресу і висовував себе на посаду там єдиного народного кандидата в президенти. І давайте я вам поясню свою позицію з цього питання. Дивіться, в мене нема ніяких сумнівів, що інших кандидатів, які приїдуть і будуть приймати участь в праймеріс, які будуть приймати участь в дебатах, які будуть відповідати на запитання учасників Конгресу, як би вони зробили те, як би вони зробили те, я впевнений в тому, що в мене дуже велика перевага між цими людьми. Бо я не тільки, ну, скажімо так, достатньо інтелектуально до цього підготовлений, в мене є такий теж, ну, дуже, набагато більший, ніж в інших, досвід того, як це працює в інших країнах. Я це знаю. І цим досвідом я можу, ну, задавити буквально любого там опонента. В чому проблема? Проблема в тому, що якщо я перекрию цей взліт наверх якійсь людині, а сам по закону не можу навіть балотуватися в президенти, то цим я Україні і українському суспільству завдам шкоду. Да, це буде дуже приємно в моєму самолюбству, да, що я став переможцем там під час його конгресу, там на єдиного народного кандидата в президенти України. Ну я не можу, щоб таке сталося за рахунок того, що я цим загублю, ну, реальний шанс для людей. Я не можу це зробити. Я повинен якби заявити про те, що я на це не піду. Я цим займатися не буду, хоча мені і хотілося би, і кортілося, і я вважаю, що я дуже добре підготовлений для цього, але я знаю, що це стратегічно дуже велика помилка, і це дуже неправильно. Це я поставлю своє особисте над суспільним, і цього робити не можна. Тому ніякої участі в праймерис я приймати не буду, нікому я заважати, у кого може бути справді реальний шанс потрапити в бюлетені передвиборчі, я цього робити не буду. Я думаю, що це правильний вчинок. І ми живемо для того, щоб, коли у нас є момент вибору, робити правильні вибори. Да? І нас так будуть пам'ятати. Правильно? Так що до цього питання я повертатися не буду. А якщо стане все нормально, якщо якісь адекватні люди прийдуть до влади, я запропоную себе як на реформатора правоохоронних органів України. Якщо команда цих людей з цим погодиться, якщо українська нація з цим погодиться, я знаю, що я віддам весь свій досвід на те, щоб це сталося. А там вже буде видно, через 5 років чи скільки, коли люди побачать. Я хочу, щоб люди судили по мені не тільки по моїй красномовності, я хочу, щоб люди судили по результатам. І на посаді того ж міністра МВС, який може реформувати це все, я думаю, що люди тоді будуть мати кращу, навіть, скажімо так, платформу для оцінки моїх здібностей, і чи я можу розглядатися як кандидат на саму вищу посаду, да, як керівник цього човна, чи ні. Зрозуміло, да? Я думаю, що це правильний підхід, і людей це треба вчити, що саме так робиться в цивілізованому суспільстві, саме так. А не просто, от, все мені приємно, давайте я піду. Ні. Рустам, а що наші націоналісти, такі як Тягнибок, їдуть чи мовчать? Всі мовчать. І те, що там, ну, ця шановна пані, яку згадали, що вона написала, що там хтось
спеціально очікує Яроша чи Технібока. Ну, вона використала це в маніпулятивній манері, да? Щоб налаштувати когось одразу проти якусь частину, яка не сприймає Яроша чи Технібока. Ну, всі знають, що двері відкриті, всі знають, що можуть приїхати, якщо захочуть. Але якщо вас цікавить, чи ці люди зареєструвалися на даний момент, вони не зареєстровані, вони не подавали заявку. Я дуже сильно сумніваюся, що вони там з'являться. Тому що для цього, щоб з'явитися на конгресі, треба випити з матриці. Про матрицю я вже розказував. Рустам, зробіть конференцію з Лізою Богуцькою або з Дмитром Гутманом. З Дмитром Гутманом я вже робив 2 чи 3 прямих етера. Ліза Богуцька, хто не знає, вона була ініціатором того, щоб нацькувати на мене СБУ, коли я вийшов з протестом в 15-му році на Майдан. Тобто Ліза Богуцька, вона інтелігентна, відчувалова людина, але вона є теж, я вважаю, совком, який нічим не відрізняється від цієї іншої пані, бо совки роблять поверхневі висновки. Совки оперують штампами та стереотипами. Це те, що роблять совки. Для цього їх і виховують, щоб вони, ну, партія сказала так, і все, всі повірили, що це саме так. Критичне мислення відсутнє. І ця людина, коли я подивився дуже добре її, якби показав сутність цієї людини, її здібності, Балашов, коли провів з нею інтерв'ю, я послухав людину, і Балашов, я його дуже, до речі, поважаю, хоча він іноді робить, ну, справжню дурню, коли він там націоналістів образив, і вони пішли побили йому корову. То він зробив дурню, я вважаю. Але я його дуже поважаю. Розумові здібності, грамотна людина і все таке інше. І він, Богуцький, надав це інтерв'ю, і вона там просто всім продемонструвала, що вона навіть всім рухом нових сил, людина не знає навіть елементарних засад політичної платформи. То про що казати? В економіці людина нуль, в тому людина нуль. І в 15-му році Богуцька, ну, побачила Ташбаєва, який вийшов на Майдан, це випало з її розуміння, як повинна працювати система, а розуміння це совєтське, да, радянське. І вона назвала Ташбаєва провокатором і закликала на Фейсбуці, щоб СБУ зі мною розібралося. Ну, СБУ зі мною розібралося. І після цього я не бачив, щоб Богуцька щось казала, хоч слово, за порушення прав людини, за замах на вбивство і все таке інше. Тобто, ну, якщо людина над цим не замислюється, то вона думає, що їй це ніколи може не, з нею таке не трапиться. Ну, це ознака радянської людини. Тому з радянською людиною проводити етери, це як персональний урок, ну, вибачайте, не можу я. Будуть на детекторі брехні перевіряти учасників конгресу. Валік Шпалік. Валік Шпалік обов'язково. Всі виключно через детектор брехні. Ми там зробимо кімнату і всіх там одразу виявимо. Також у нас буде стояти, ну, вантажівка і там ліс неподалеку. Ми вже все продумали. І, ну, розстрілювати тих, хто не прийшов, ми будемо саме там. Вже є домовленості з урядом цієї країни теж. Питання, будь ласка, питання, давайте цей базар, бо мені треба тут дуже багато, якби, через ці розмови. Так, да. Сергій Акимов, будь ласка, не блокуйте, це блогер, він просто трошки не подумав, коли він запропонував. Ну, знаєте, як журналіст. Журналістам хочеться сенсації, да, якогось сенсаційного там спілкування чи щось таке. Чи будуть переслідування делегатів зі сторони правоохоронних органів? Як думаєте? Переслідувань делегатів зі сторони правоохоронних органів просто не може бути. Тому що ці люди нічого абсолютно не порушили і не порушують ніяких законів України. І взагалі збираються на політичний форум за межами України, на якому вони вирішують курс розвитку своєї країни, на що вони мають повне право згідно декількох статей Конституції України. І навіть якщо б вони там замислювали щось негарне, негарне, да, вони все одно це роблять на території іншої держави. Правоохоронні органи України, все, що вони можуть звернутися до
уряду цієї держави, для початку треба знати, що це за держава, да? І надати документи, які підтверджують те, що на території тієї держави стався злочин за законами тієї держави. Повторюю, політичний форум абсолютно мирний, на території цієї держави ніколи злочином не буде. Тому будь-які клеймиці, вони просто все продумано, вони нічого не можуть зробити. А якщо правоохоронні органи будуть намагатися людей викликати на якісь допити, що вони не мають права. Тому що ці люди нічого на території України, вони сіли там на поїзд, на потяг, на літак, на машину, проїхали до кордону і через 3 дні вони повернулися, вони нічого не зробили. І тягати їх на якісь допити ніхто не має права. Це перше. По-друге, хто цим буде займатися, якщо Конгрес прийде до рішення створення паралельних безкорупційних силових структур та слідчих органів, ці люди, хто буде цим займатися, незважаючи на те, що вони займають зараз державні посади в державних органах України, вони одразу будуть потрапляти в поле зору нашої розвідки, наших слідчих органів. І цим людям я рекомендую просто прислухатися до свого здорового глузду і думати про те, що нічого в Україні не вічне. Бо хтось думав, що Янукович, наприклад, вічний, да? І цей уклад, який зараз є, він теж не вічний. І потім прийде час, і треба буде відповідати за те, що ти взагалі був, наприклад, членом злочинної організації. Треба буде проходити через фільтрацію, і треба буде показувати, чим ти займався. І якщо твоє прізвище, ім'я та по батькові, та твоя посада буде вже в чорних списках, так зване, то я думаю, що будуть великі проблеми з цих фільтраційних таборів потім вийти на свободу і займатися якоюсь корисною для себе та суспільства діяльністю. Я думаю, що діяльність буде просто сфокусована на тому, щоб роздрібнювати каміння та таскати його в сторону при розбудові майбутніх українських автобанів під час виконання каторжних робот, які ці люди можуть отримати. Чому? Тому що люди, які використовували державні органи для захисту олігархічного режиму або скоєння злочинів, або порушення конституційних прав українських громадян, якими є також учасники Конгресу, ці люди будуть, я думаю, оголошені злочинцями, і вони, діяльність буде розслідувана, і вони отримують покарання. Бо без покарання не буде справедливого суспільства. Тому цим людям треба вже зараз. Вони там розумні всі, вони сидять там в органах, вони там, ну, певний розумовий розвиток треба мати, щоб туди потрапити, правильно? Цим людям треба вже робити скидку на те, що може все змінитися. Бо колись і у Адольфа Гітлера було всього-навсього 27 людей в цій партії. Зрозуміло? Не треба зарікатися і думати, що безкарність, ця епоха безкарності буде продовжуватися завжди. Ні. Прийде справедливість, прийде справедливе покарання, люди здорового глузду навчуться, зберуться разом, зроблять моноліт і поженуть всю цю шоблу. І от бути частиною цієї шобли, чи бути чесним співпрацівником правоохоронних, навіть корупційних, навіть злочинних органів, це вже залежить від цих людей. Якщо хтось буде щось намагатися зробити, зрозуміло, що всі ці люди одразу попадуть на облік, і майбутнє цих людей, якщо адекватні люди прийдуть до влади, я б їм не заздрив. Ну, той, хто пише, що олігархи оточили міхо всякими там людьми, і щоб тримати руку на пульсі, да, така технологія може використовуватися. В мене немає доказів, що там та людина або та людина конкретно цим займається, але я знаю, що використовуючи КДБшні чернетки, бо інших вони не придумали, нічого нового вони сильно не придумали, вони можуть цим займатися, да. Такі шанси такі досить високі є. Як же зараз можна ефективно запобігати самогубствам в армії? Пане Славко, Липа, до Конгресу це не має ніякого відношення, те, що ви кажете. Ефективно можна запобігати, коли порядок ми наведемо. А порядок наводиться за допомогою чесних, правильних силових структур, а не те, що зараз існує. Коли вони на одних очі закривають, а бабульку там з мішком по всьому базару переслідують, облаву цілу роблять.
Дякую за те, що ви довіряєте мені. Мені не треба довіряти. Довіряйте ідеї, правильності ідеї. Чи будуть журналісти та з яких видань? Ми ще не публікували лист журналістів, який ми, ну, якби їм буде дозволено отримати акредитацію. Які захочуть, такі і приїдуть. Але з видань, які є явно там олігархічні, сепаратичні чи ще щось, таких не буде. Через зареєструвалися на участь в конгресі Артем Семенихін, Віталій Купрій, Андрій Портнов. Ні, жодна з цих людей. Хоча я не буду розголошувати, але якщо вже так цікавить, і вони такі там, як це сказати, громадські особистості, да, відомі, ніхто з цих людей не зареєстрований. А на що вам? Ви не можете без зірок естради? Андрій Лешкович, на ваше питання в прямому етері я відповідати не буду. Думайте, що ви запитуєте. В яких стосунках ви з Міхо? Він підтримує Конгрес. А з Майклом Саакашвілі стосунки, ну, mutual respect, тобто взаємоповага. Підтримує він Конгрес чи ні? Мені це невідомо, я на цю тему з ним не спілкувався, я йому запропонував приймати в ньому участь. І я це робив з розрахунком, буде приймати, є позитивна сторона, і є негативна сторона, і не буде приймати, теж є позитивна сторона, і негативна сторона. Тобто, все продумано, коли план є, ну, не буду казати, геніальний, але досить розумний, то він не залежить від окремих факторів. Будь-який окремий фактор не може похитнути. Зрозуміло? Коли воно грамотно все продумано. Тому те ж саме з цією Ксантополос. Ви думаєте, я не думав перед тим, як почати відповідати і взагалі влазити в цю бійку? Ні, я просто прикинув, що негативний піар зараз за 2 тижні до початку Конгресу, це може бути досить позитивний фактор. Тому я це вліз. Я ж міг просто проігнорувати і взагалі звернути увагу, що я нічого не помітив. Семенихін сказав, що дуже хоче поїхати, але не може залишити Конотоп, бо риги нажимають з усіх сторон. Ну, а риги до цього нажимали, і після цього будуть нажимати. Ну що, 3 дні, можна на день поїхати прийняти участь в Конгресі. Я не думаю, що це справжня причина. Ну, то таке діло. Семен Семенченко буде на Конгресі? Не знаю. Все може бути. Я ж кажу, я нічого не знаю. Люди можуть з'явитися в останній момент. Той же Семенихін, той же Семенченко, хто завгодно. Ярош, якщо прийде, постучить двері, йому що, хтось закриє ці двері чи що? Чула, що реєстрація на Конгрес лише до 12 травня, хто ще не вспів, виключення якісь будуть. Для мене це дуже важливо. Пані Людмила, до 15 у нас late bird, тобто запізніла пташка, є таке поняття. До 15, якщо у вас там були якісь, а далі вже через мене особисто. Далі ви пишете мені в приват і кажете: Рустам, я хотіла, в мене так, але паспорт не давали, ось дали паспорт, чи можу я ще приїхати. Тоді я думаю, да, що це буде позитивно, вирішено це питання, і ви зможете приїхати. Але вже ну, через мене особисто, бо оргкомітет працює до 15-го, і після 15-го вони займаються вже зовсім іншими питаннями. Вони не можуть далі, ну, сидіти на всій цій пошті і все це обробляти. Я думаю, на Конгресі можливі провокації, щоб скомпрометувати Конгрес, чи є запобіжна протидія. Ви звикли до того безладдя, яке відбувається на території України. На території держави НАТО ці провокації одразу можна в 10 разів поділити. Плюс охорона, плюс, да, дії якісь розроблені. Тому там практично ніхто нічого зробити не зможе, навіть якщо захоче. Ні, неправильно ви відповідаєте, пан Андріан. В приват Рустаму писати після 15-го. З 12-го до 15-го ще можна писати на адресу Конгресу, але
виключних вже випадках. Тобто вже повинна бути серйозна причина, чому ви до 12 числа не встигли. Але там ще оргкомітет буде відповідати. А вже після 15-го виключно мені. Прості люди реєструються за ЗОВу, Свободи, Самопомочі, але зірок ЗМІ і керівництва там немає. Саме так, да. Двері, я повторю, відкриті для усіх. Запросіть Трампа на Конгрес, буде охорона 100%. Пане Ростаме, як відбувалися перші конгреси в США, як на них прореагували американці? Перший континентальний конгрес було скликано через 12 років після оголошення Декларації Незалежності. Перший континентальний конгрес відбувся через 12 років. Він відбувся тому, що колонії відбили своє право, да, військовим силовим засобам, але вони продовжували жити за правилами, встановленими Британською імперією. Там було дуже багато непорозумінь, і також було незрозумілий статус колоній, штатів, одне до одного. І вирішили тоді якось це організувати, централізувати. І для цього потрібна була конституція, для цього потрібен був центральний уряд і все таке інше. Перший континентальний конгрес працював за закритими дверями. 2 тижні. І американська нація терпляче очікувала абсолютно таємних рішень, абсолютно там нічого не публікувалось, нічого ніхто не знав. Вони сиділи і 2 тижні не виходили, там знаходилися, дебатували, і вони вийшли звідтіля з новою конституцією, яка працює по сьогоднішній день. Саме так відбувалося. Звісно, що американська нація підтримувала людей, яких вони обрали для того, щоб вони приймали участь в цьому конгресі. Так як у нас українська нація на сьогоднішній день є абсолютно апатичною і в ній вбито просто олігархами за допомогою всієї цієї локшини, яку вони вас, починаючи з екранів телебачення, закінчують Твіттером і Фейсбуком, що вони вас так вже зневірили в будь-чому, зараз організовувати, щоб хтось когось там обирав і висував на конгрес, це просто процес, який буде саботований на самому початку і ніколи не закінчиться. Тому, розуміючи це, оргкомітет конгресу запропонував всім бажаючим, скільки хватить місць, будь ласка, реєструйтесь та їдьте. Та й все. Ви Саакашвілі, дві родини прямолінійної особистості, ви б чудово спрацювалися в одній команді. Це бережний совок достав. Так, в мене нема ніяких проблем працювати з людиною, яка, я знаю, має сучасну освіту, сучасні методи і сучасну етику і все таке інше. Так, да, він трошки емоційний, він трошки такий, якби, екзотик. Ну, не знаю, як це сказати. Така в нього є ця гарячковитість і все ці діла, але, ну, я його поруч з жодним політиком українським так званим не поставлю. Повторюю, немає значення, буде Саакашвілі на конгресі чи ні. Це не повинно для вас мати принципового значення. Якщо це для вас має велике значення, це означає, що у вас ознаки патерналізму. Ви вірите в якусь зірку, в якогось там провідника і все таке інше. Так, все, почали тепер Абубакірова, да? Я двох людей підтягнув, що Константопола, що Абубакірова, зробив їх більш відомими. Так, ну що, чим ми будемо закінчувати ЕТР? Я не знаю, як ви, але мені дуже подобається, я хочу. Зараз, зачекайте.
Like a pro, вони написали. Як професіонал, молодець. Мене. Мені до нього далеко, я визнаю. На цій хвилі я хочу закінчити. І це я не просто так вам показую. Не намагайтесь доказати щось людям, які розмовляють монгольською мовою. Ну, в тому сенсі, не справжньою монгольською. Ви розумієте, що я кажу? Люди, які не знають, що таке логіка. Люди, які не розуміють, що таке зелене сало, да? Люди, які не розуміють, що таке ad hominem, тобто замість того, щоб аргументувати з людиною, вони нападають на особистість людини, вони намагаються принизити аргументи людини, кажучи про те, що ця людина якась не така, до якої ми звикли, наприклад. Да? Але ж аргументи від цього не міняються. Зрозуміло, це є псевдологіка. Псевдологічні люди, так звані репані совки, для них дуже важливо, звідки виходить думка. Якщо думка виходить з кабіни траку в США, то це не така розумна думка для них, якщо б я стояв біля стели на Майдані. І вони пропонують мені постійно приїхати в Україну. Ну, я був біля стели на Майдані, і я там казав не набагато більш дурніші думки. Ну, чомусь ви їх не почули. Тому... Звертаючись до цих людей, я кажу, да? Тому я тепер, після того, як мене там майже не вбили за мої думки на Майдані, я думаю, що з кабіни траку і з моїм 45-м калібром позаду мене, я буду звідси думки свої казати. І це не залежить, абсолютно не впливає на те, чи мої думки розумні, чи вони дурні. Можна гнати дурницю на Майдані, а можна казати щось розумне в США. І навпаки. Сподіваюсь, ви зі мною погоджуєтеся. І дуже багато інших речей, які є псевдологікою. Ці люди навіть не усвідомлюють, що це є псевдологіка. Цих людей спочатку треба цьому навчити. Вони повинні це зрозуміти. Вони повинні захотіти жити в світі справжньої логіки, а не псевдологіки. Вони повинні потім цьому навчитися. І тільки після цього вони перестануть розмовляти з вами монгольською мовою, а почнуть з вами розмовляти саме цим засобом комунікації, яким користуєтесь ви. От тоді тільки з цими людьми можна починати обговорювати Ташбаєва, або його ідеї, або ідеї Конгресу, або ідеї Саакашвілі, або ідеї Касьянова, або ідеї Богуцької, або кого завгодно. Зрозуміло? Поки у вас нема цього комунікаційного зв'язку, когось агітувати просто нема ніякого сенсу. Ці люди, якщо вони ніколи не вийдуть на цей рівень, вони залишаться на рівні розуміння так званого охлосу. Да? І цей охлос, він піде туди, де заблищить світло. Тобто, коли ми запрацюємо і покажемо результат, і покажемо, що ми є нарешті тією справедливістю, якої так давно не було на українській землі. Ці люди, не розуміючи, що таке навіть логіка чи псевдологіка, вони примкнуть до нас і стануть нашими послідовниками. Ну, якщо ці люди ніколи не навчаться, то ми обов'язково зробимо організаційно, щоб вони не передали цей ментальність охлоса своїм дітям. Щоб діти вже росли демосом, а не охлосом. Дякую за увагу. Дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюся, відповів на всі ваші запитання, які ви мені поставили. І до нових зустрічей. І будемо працювати. Готуємося до конгресу. Збираємо матеріали. Всього вам найкращого.